Тут давно приземлялась велика авіація, та й тернополяни про рейсові літаки вже забули. Чиновники кажуть, тернопільський аеропорт списувати рано. Він діючий, бо сертифікований до 2016 року. І приймати літаки готовий. Бетонна полоса, яка має розміри 2 кілометри 8 метрів на 42 метри, має можливість і дає можливість приймати повітряні судна до 68 тонн. Це є літаки класу Аеробус А320 або Боїнг 737. Зрозуміло, що іншого типу літаки, але до 68 тонн. Підремонтували приміщення аеровокзалу, відновили митний термінал. Щогодини він може пропускати 80 людей. І все б добре, якби не борги. Більше 2 мільйонів по зарплатні, трохи менше до пенсійного фонду і ще 500 000 податки. Попри це, програму розвитку аеропорту розробили. І 700 тисяч гривень обласна влада готова виділити, аби тільки сесія обласної ради відбулась. А далі суцільні перспективи. Туроператори запропонували відновити рейс в рамках турвихідного дня Тернопіль-Краків. Тобто зараз будуть звернення, аналогічні звернення є ще до провідних операторів України до відновлення рейсу Тернопіль-Москва. От тільки інвестори розвивати тернопільський аеропорт не поспішають. Знайти спонсорів і навіть власні гроші вкласти готова міська влада. Сьогодні головною проблемою є те, що земельна ділянка, на якій знаходиться аеропорт, не оформлена за аеропортом, а це 164 гектари землі, відповідно, який інвестор прийде сюди вкладати кошти, якщо аеропорт має лише напівзруйноване приміщення. Ми готові оплатити роботи, зв'язані з земельними, з вимірем землі, це близько 300 тисяч гривень, і просимо передати дану земельну ділянку, закріпити за комунальним підприємством міської ради, ми забезпечимо ефективну роботу і експлуатацію. Керівництво аеропорту запевняє, хоча з 500 000 працівників залишилось лише 35, обласна влада напризволяще їх не залишає. Аби тільки сесія відбулась, гроші будуть. Але інвестора треба, тому тут готові співпрацювати з міською владою. Ми не проти, Сергій Віталійович був у нас, ми прекрасно з ним контактуємо. От. Там теж йдуть поки питання організаційні. Їх і рішати, я думаю, що аеродром в Тернополі буде. Запам'ятайте, поки ми є, аеродром буде.